Перебуваємо зараз у тролейбусному депо. Як бачимо, тролейбуси ремонтуються. Тролейбуси підтримуються у справному стані, тобто і зовнішній вигляд у них дуже класний, видно, дуже, дуже якісно пофарбовані. Набагато навіть краще, ніж в Черкасах. Тобто навіть сама якість фарбування. І тому, як ми бачимо, люди максимально намагаються ремонтувати і запускати тролейбуси в лінію. От, як ми бачимо, зараз от запускається і карус так само. Після зими налагоджується і так само буде готуватися для виходу на лінію. Значить, за рік що змінилося? Значить, дивіться, ремонтні майстерні, тобто ями так звані для обслуговування тролейбусів, ми бачимо, все попідварювано, пофарбовано. Так само ми бачимо тут чистота, повністю отут всі стіни, тобто заштукатурені, щоб все було гарно, замінене освітлення на сучасне освітлення поставлене. Ну, як ми бачимо, обслуговується тролейбус, ремонтується, тобто потихеньку, але якість і для працівників, да, тобто налагоджується. Ну, ми бачимо зміни, тролейбус направлення змінюється і покращується. Ми приїхали в Білу Церкву, силами підприємства запустили і каруси. От, наразі от, бортовий номер 010 машина, вона вже сьогодні була на лінії, на розриві працює, вечором також вийде. Ось ще один у нас і карус, тролейбус членований, перебуває на ямі, його також готують для виходу на лінію. І будемо сподіватися, що незабаром і ця машина буде у нас на вулицях Білої Церкви. От ми можемо зайти всередину, подивитися, тобто тролейбус в гарному стані, просто його треба підготувати для виходу на лінію, він буде працювати. Чому у нас немає, наприклад, да, оголошення це в Білоцерківському тролейбусному управлінні? Шановні працівники тролейбусного управління, для створення куточку історії підприємства велике прохання принести фотографії, які засвідчують життя підприємства, його історію та цікаві моменти. Люди навпаки збирають цю інформацію. Ну а в нас що не збирають? У нас збирають. У нас Юра Мельник збирає. У нас Юра Мельник збирав, ладно, так. У когось вдома вони є. Ну, да? Да. На жаль, да, в цьому плані. Але ж якщо я буду десь ходити, щось фоткати, да, там, навіть на лінії просто, то а на що ти це фоткаєш, а на що ти треба? Бо тому що проходить 10, 15, 20 років, і ти тоді будеш згадувати це якусь історію з твого життя. Доброго дня вам. Доброго. Спасибо.
І ти будеш згадувати це як історію. От люди на підприємстві самі, я так розумію, хочуть зібратися, щоб зробити якийсь, ну, типу музей, фотомузей. Чи у нас якось, я не знаю. Може воно є, але це так. Є. Є у мене вдома, є у Валєри вдома, є у Юри вдома. Я вдавався музей. То, звісно, тут трохи позитивно. Ну тут перші кроки для цього вже якісь є. Да. Може і в нас колись так само почнуть, але я нічого не стою давати нікому не буду. Да, свій музей, бо вже хватить приклади. Вже не один раз той музей розбирували, розкидували. Ми з Максом відвідали тролейбусне управління білоцерківське. Максим тут перший раз. Я вже тут багато раз був, останній раз я був тут рік тому. І мушу визнати, тобто багато що міняється. Потихеньку, але вірними кроками підприємство змінюється, розвивається і покращується. Що ти скажеш, Максим? Я трохи вражений, що тут мало технічного персоналу, який обслуговує ці всі тролейбуси. Хоч і порівнюючи з Черкасами, це кількість невелика тролейбусів. Але та... я навіть не зрозумів, якими вони зусиллями, яким вони духом їх все це ремонтують, випускають на лінію. І ще одна така, що, як можна сказати, зауважити, що десь більше, ніж 90% рухомого складу виходить кожен день на лінію. Порівнюючи з Черкасами, то вони молодці просто-напросто. Тут просто треба пишатися і тиснути руку. Більше, я не знаю, як нам краще виразити свої емоції.
також силами підприємства чи що? Що запустили, чи їздять, що ти казав? Ні, отсюди. Я так... А з ким мені жити тут? А у вас є там жити? Та я сам, мені я сюди приїхав. Знаєш, скільки в нас студенток, воно цілий цей 12 тих учився, я ж говорю, і я вчався до нього. Давай. Тобто це дуже спрощує роботу персоналу. Як ще сказати? Ви, ну, може, я ще додавлю якось професійно. По-по-по-по-по. Що ти хочеш сказати? Не знаю. Ну, взагалі, нормально так сказав. Ні, дуже хорошо. Ти не спіши, Валерич. Перший працівника, ну, де я питаю, а мене всі питають, скільки у нас зарплата. Це саме перше, з чого починається діалог. Ну, зарплата то зарплата. Хто як робить, так тому і платить.